Отже, доброго дня, шановні друзі, дорогі колеги. Ми можемо починати. З самого початку хочеться привітати всіх з Днем вишиванки, з таким чудовим святом, який так активно підтримують українці. А сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, на тему збереження здоров'я, збереження жіночого здоров'я. І тема наша звучить «Щорічний огляд як спосіб боротьби з онкологією». І першим до слова ми запрошуємо Уріеля Штерна, засновника благодійного фонду, що займається саме боротьбою з онкологією молочної залози, який називається «Квітна». Отже, просимо вас. Добрий день, друзі. Хочу поблагодарити всіх, хто сьогодні прийшов і уделяет внимание такой важной проблеме, как рак молочной железы. В этом году благотворительному фонду «Квитна» исполняется 2 года, даже не верится. Почти 2 года назад ко мне обратилась многодетная женщина помочь ей в лечении рака молочной железы, потому что цель у нее была громадная – собрать порядка 1 000 000 гривен. Мы прекрасно понимаем, что это для любой семьи очень серьезная и недоступная сумма. И в какой-то момент я понял, что помогать самостоятельно я этой женщине не могу, и эффективнее будет всего организовать фонд для того, чтобы бороться с этой проблемой, потому что выяснилось, что во всем мире болеет примерно один и тот же процент женщин, к сожалению, но умирает наибольшее число на сегодняшний день практически у нас в Украине – это 50% в первый год заболевания. И проблема оказалась банальная – не лечение ни в коем случае, не плохие врачи, как у нас любят жаловаться, а причина банальная, что и страшная – женщины очень поздно попадают к врачу. Это коварная болезнь, не имеет никакого проявления, и невозможно ее никак на какой-то этапе, это нет никакой боли, нет никакого дискомфорта у женщины, не дай бог. А болезнь проявляется на самой, к сожалению, последней стадии, когда уже спасти стоит не только громадных медицинских усилий и громадных денег, но и иногда медицина бывает, как говорят, бессильна. И поэтому основная задача фонда, меня попросили, у меня была встреча в первый же год, когда я пришел помочь этой женщине, была встреча с ведущими специалистами НИР, Института рака Украины, и они сказали, что главное сегодня, чтобы женщины к нам приходили. У нас есть оборудование, у нас есть как все обследования, вся полностью современная вся техника, но женщины просто не приходят на обследование. И тогда я решил сделать фонд, который в основном занимался бы действительно такой тяжелой, вы знаете, прекрасной работой, как заставить женщин, чтобы они раз в год проверяли, ходили на обследование и убедить их, чтобы хотя бы раз в месяц они проверяли сами себя. На самом деле, при всех сегодня медиа, средствах массовой информации, к сожалению, еще в Украине женщины не так трепетно относятся к своему здоровью, как в других странах мира. Наверное, красота им наводит на мысли, что жизнь вечна и болезни никогда не наступят, но, к сожалению, мы видим, что болезнь молодеет, и к нам обращаются, не дай бог, и девушки, которым 25 и 27 лет. Это просто ужасно. За 2 года могу сказать, что спасибо всем, кто нам помогал, спасибо, кто нам помогает, спасибо Всевышнему. Мы запустили на сегодняшний день 3 очень главных проекта. Это первый проект «Обещай себе беречь себя». Вы можете увидеть практически сегодня во всех городах и в областных пунктах мы разместили порядка 5000 плакатов, материалов, постеров с известнейшими, я бы сказал бы, сознательными женщинами, звездами Украины, которые обращаются к вам, чтобы вы позаботились только об одном. Думали о своем здоровье, проверяли себя ежемесячно и хотя бы раз в год пошли к врачу и проверили себя и убедились, что вы здоровы. Второй проект, который мы запустили, мы понимаем, что как только медицина в Украине придет, как во всем мире, к понятию страхования, возможно,
наш фонд не нужно будет ему существовать, потому что обязательно медицинское страхование заставит женщину проходить обследование раз в году, и это будут условия продолжения ее страховки. Но на сегодняшний день мы обращаемся с нашим, но в компанию ушла, чтобы вернуться, к руководителям предприятий, государственных, частных, чтобы они за счет предприятия выделили женщине один день для того, чтобы женщина могла пойти к врачу. Пойти к врачу – это день, когда она ушла с работы, но она обязательно вернется здоровой. И третий наш проект на сегодняшний день. У нас ситуация сложилась необычайная в мире. Я скажу, что я интересовался во многих странах на сегодняшний день. Эта проблема, которая называется рак, она не может быть решена только за счет государства, только за счет общества. Во всем мире принятая практика, и это без нее невозможно дальнейшее лечение и совершенствование лечения без того, чтобы нашлись люди или целые компании, или общественные проекты, которые бы жертвовали бы оборудование для своих научных институтов, которые занимаются этой проблемой. Поверьте мне, на каждой сегодня больнице или центре, которые исследуют эту проблему в США, в Европе, в Израиле, обязательно есть табличка, кто пожертвовал оборудование. Потому что, к сожалению, проблема настолько большая, что невозможно ее сегодня решить только с помощью государственных инвестиций или там... Ну вот просто выделяемых средств. Сегодня должны обязательно подключиться к этому общественность, богатые люди, меценаты и покупать оборудование, покупать своим научно-исследовательским центрам. И такое должно тоже обязательно произойти в Украине. Мы должны, украинцы, не знаю, привлечь зарубежных спонсоров, бизнесменов и объяснить, что никто, ни министр здравоохранения, никакие бюджеты не помогут сегодня охватить все, что нужно решить в медицине. И поэтому во всем мире принятая практика. Люди собирают деньги и жертвуют на оборудование в свои научно-исследовательские институты. Мы должны перестать собирать миллионы долларов и отправлять наших пациентов за границу. У нас есть великолепные сегодня врачи, сознательные, они посещают все конференции, они полностью сегодня имеют тот knowledge, сегодня имеют тот уровень и практику, и все, чтобы качественно, великолепно обслуживать и лечить наших больных. Институт рака делает 1000 операций в год, и причем принимает пациенток не из каких-то больших центров или по знакомству. Это самая глубинка Украины, это самые места, где не существует вообще ничего, может быть, на сегодняшний день. И целыми днями приезжают поезда, и просто люди выгружаются без звонка, без предупреждения, и институт рака спасает жизни этим женщинам. Но они не могут работать техникой, которая была когда-то. Вы себе вспомните, что вот вам, вы пьете, вам будут делать зубы там бормашинкой. Это невозможно, которое было в советское время. Сегодня каждый год во всех современных странах скупают люди и считают честью пожертвовать деньги, пожертвовать оборудование в научно-исследовательские институты. И именно эту общенациональную кампанию мы сегодня развернули, чтобы жертвовали оборудование институту рака на сегодняшний день. И если вы можете быть внимание, там у нас есть компания сейчас в аптеках «Доброго дня», «Первая социальная», собираются эти средства, но хотелось бы, чтобы реакция общества сознательного и богатых людей больше обратило внимание, что институт рака один в Украине, и он лечит женщин со всей Украины, а не с какого-то определенного, скажем, города. Все наши инициативы направлены на то, чтобы уберечь женщину от заболевания рака молочной железы. К сожалению, на сегодняшний день нет мнения, нет. Почему люди болеют этой болезнью? Вы знаете, болеют женщины, вы удивитесь, раком молочной железы болеют и мужчины. И я даже знаю случай, когда болела 8-летняя девочка. Все, никто не знает причины. Не ищите причину, не дай бог у другого, что произошло, как. Там нет причины. Никто не знает, почему это происходит. Но все знают сегодня, что любую болезнь
можно спасти человека на самой ранней стадии. И слава Богу, сегодня в Украине, практически везде, существует великолепная техника, которая может найти опухоль на стадии полмиллиметра. Полмиллиметра сегодня можно определить. Это не поможет ни прощупывание, ни осмотр врача, ничего. Только ежегодное обследование на современной технике поможет поймать эту проблему на самой ранней болезни. Поверьте мне, по всем исследованиям, еще практически ни одна женщина не умерла от самой проблемы под названием рак молочной железы. К сожалению, умирает от метастаз, от последствий, от тех вот опухолей, которые разрастаются по всему телу. Поэтому каждый пусть возьмет сам, если это женщина, возьмет свою подругу, если это мужчина, скажите маме, возьмите за руку жену и свою сестру и раз в год проконтролируйте, чтобы женщина прошла это медицинское обследование. Потому что спасти одну жизнь – это спасти целый мир. Каждая женщина дает цепочку поколений, которые на сегодняшний день идут на сотни, на тысячи лет. Мы уверены, что с каждым годом, и мы это видим, люди стараются и себе больше уделить внимание, и спасти других. Могу пожелать только удачи нашему фонду, а всем, кто нас видит и слушает, спросить себя, спросить рядом, когда последний раз был у вас самоосмотр и осмотр у врача. Дякуємо, Оріель. Насправді, основною місією благодійного фонду «Квітна» є закликати жінок, розповісти їм, що варто, що потрібно, що необхідно життєво відвідувати лікаря, мамолога щорічно, один раз на рік, як мінімум. І наші зірки, наші відомі, свідомі українки закликають з плакатів кампанії «Обіцяй собі берегти себе» кожну жінку в Україні. Зробити це щорічно і щомісячно проводити самоогляд. І зараз ми запрошуємо до слова Марічку Падалко. Це телеведуча каналу «1+1», наша активна жінка, наш приклад для наслідування і учасниця проєкту «Обіцяй собі берегти себе». Будь ласка, до слова. Дякую. Я, по-перше, хочу сказати, мені здається, що дуже символічно, що ми просто конференцію проводимо в День вишиванки, тому що ця рожева вишиванка, а рожевий колір, рожева стрічка – це є символом боротьби і запобігання раку молочної залози. За останній рік, скільки ми бачили цих плакатів, стала символом боротьби, символом свідомого ставлення до себе і до свого здоров'я. І дуже сумно, справді, що ця хвороба молодша. З іншого боку, це хороший привід жінкам почати раніше дбати про своє здоров'я. Мені дуже приємно, що мене запросили взяти участь у цьому проєкті, тому що не дивно, що за всіма статистичними даними жінки, які мають дітей, батьки, які мають дітей, вони більше дбають про своє здоров'я, тому що одна справа, коли ти живеш для себе, інша справа, коли ти відповідаєш за ціле покоління, яке треба підняти, виховати, яким треба подарувати багато любові. І тому мені здається, що з кожним роком жінка вважає, що в неї справ набагато більше, ніж їй здавалося, що в 20, там, в 30 років і планів стає набагато більше. І лише потрібно здоров'я, щоб всі ці плани довести до розуму, реалізувати і справді жити якомога більш якісним життям. Для цього потрібно здоров'я. Я хочу сказати, що при всьому тому, що мене тут представило відповідальною і свідомою людиною, лише участь в цьому проєкті мене вперше насправді повела до мамолога, за що велике спасибі. І кожен раз, коли я бачу всі плакати, я все думаю, коли ж таки мене рік, що я хочу. Дуже хочу знову піти і перевіритись, і закликаю всіх це робити. Тому що, на жаль, з кожним роком навколо все більше, я звісно думаю, що це пов'язане з нашою екологією, з наслідками Чорнобиля, але навколо помирає, на жаль, все більше друзів. Люди, які поруч були молоді і здорові, вони все частіше помирають від онкологічних захворювань. І рак молочної залози справді жодним чином не дає про себе знати. Тому я вважаю дуже важливим і далі закликати жінок, закликати
подружину ходити на обстеження. Мені би хотілося зараз похвалитися якимось особистими перемогами, але, на жаль, не можу. При тому, що я сама пройшла обстеження і мої подруги пройшли, але от я не можу досі затягнути пройти обстеження свою маму, тому що от покоління жінок, таких як моя мама, вони досі живуть з цим стереотипним мисленням, що поки нічого не болить, до лікарів ходити не треба і не чіпає лихо, поки воно спить, як у нас в Україні прийнято казати. От, на жаль, я беру для себе таке моральне зобов'язання за наступний рік цієї компанії, яка, я сподіваюся, буде тривати і далі, от вплинути якось на покоління наших батьків, бо ми хочемо, щоб не лише ми жили довше для наших дітей, щоб наші батьки, наші бабусі, дідусі довше з нами були, радували нас і мали якісне життя вже, коли вони будуть пенсіонерами. Дякуємо, Марічка, і за участь, і за такі мотиваційні слова для всіх українок. Я сподіваюся, так, кожен візьме приклад і подбає не лише про себе, але й про своїх близьких. А нагадай, коли ми проходили точно це обстеження? Обстеження ми рік же ж не минув. В червні. От прямо зараз настає час. Місяць, я обіцяю показати довідку, що я його прийшла. Обов'язково. Чудово. Як ми вже зауважували, нашому проєкту вже цілий рік. В минулому травні ми розпочали його, стартувала кампанія з першим цим призивом «Сходи до мамолога, збережи життя». І вже цього травня ми святкуємо рівно рік. А 4 квітня благодійний фонд «Квітна» відсвяткував своє 2-річчя. І ми запрошуємо до слова директора фонду Григорія Колодача розказати про діяльність фонду, які у нас є досягнення. Будь ласка. Добрий день. Ну, в первую очередь я хотел бы поблагодарить всех, кто нас поддерживает и, безусловно, кто принимает участие в наших проектах, наших звезд, наших благотворителей, те компании, которые поддерживают нас и добрым словом, и материально. В общем, всех, кто не безразличен к нам, кто нас вдохновляет, скажем так. 4 апреля, как было уже сказано, нашему фонду исполнилось 2 года. За это время мы реализовали 9 разных проектов и заручились поддержкой 19 партнеров, которые нам помогают. Для того, чтобы эффективно бороться с раком молочной железы, нужно знать несколько фактов об этом заболевании. Сейчас я приведу 5 фактов, которые актуальны именно для нашей страны. Первое. Рак молочной железы занимает первое место среди женских онкозаболеваний в Украине. Второе. Заболевание молодеет. И, к сожалению, к нам обращаются девочки, которые даже моложе 25 лет, ну и там чуть-чуть старше, 27 лет у нас есть одна из наших подопечных. Регулярный скрининг помогает выявить болезнь на ранних стадиях. Это должны усвоить все. И, безусловно, и мужчины, которые тоже могут оказать влияние на своих женщин, матерей, жен, дочерей, сестер. И не побоюсь заставить, может быть, даже иногда пройти этот скрининг или уговорить. Четвертое. Рак молочной железы – полностью излечимая болезнь. Но для этого необходима диагностика и выявление на ранней стадии. Пятое. И, пожалуй, это самое главное. Граждане Украины критично мало знают об этом заболевании. Критично мало. И то, чем занимается наш фонд, это, собственно, информационно-просветительская деятельность. Мы делаем все для того, чтобы жители нашей страны, граждане нашей страны знали об этом заболевании как можно больше. Ежегодно рак груди диагностируют у 15 тысяч женщин в нашей стране. Помочь такому количеству людей не может ни одна организация. Поэтому единственный более-менее развитый в Украине способ благотворительности, а именно помогать финансово тем, кто уже заболел, он неэффективен. Наша основная задача – предупредить. Именно такие инициативы и проекты, мы именно на них мы акцентируем наше внимание. Хотелось бы рассказать о том, что уже сделано. Здесь будут цифры, но прошу их услышать. Создано и распространено около 5000 плакатов в 13 населенных пунктах нашей страны. Установлено 105 метролайтов, 70 ситилайтов, 29 бигбордов. Создано и распространено более 100 образовательных видео и 500 статей.
За время работы фонд получил от благотворителей и других организаций 5 миллионов 304 тысячи гривен, которые в полной мере были направлены на борьбу с раком молочной железы. Эти деньги были потрачены на информационно-просветительскую деятельность, на помощь подопечным фонда и на реализацию других проектов. В конце прошлого года мы прошли независимую аудиторскую проверку. Также мы ежемесячно предоставляем отчеты нашим подписчикам и составляем ежегодный отчет, с которым можно ознакомиться на сайте нашего фонда и в Фейсбуке. Мы получили поддержку Национального института рака, Министерства здравоохранения Украины, Центра общественного здоровья. Получаем поддержку в областных администрациях Украины и надеемся на поддержку каждого из вас, на поддержку каждого гражданина Украины. Ведь именно на личной ответственности каждого строится благополучие общества, в том числе и нашего общества тоже. Яркий тому пример – это Марина Серик, которая тоже у нас присутствует здесь за столом. Марина благодаря своевременной диагностике смогла словить заболевание на ранней стадии. Она прошла лечение, сейчас она активно, насколько нам известно, активно общается с другими девушками, рассказывает о том, насколько важно самообследование и проходить ежегодное обследование у врачей. И с вашего позволения я хочу сказать спасибо всем, кто меня слушал только что, и предоставить слово Марине. Я думаю, что Марине будет что нам рассказать о своей истории. Пожалуйста. Доброго дня, мене звати Марина Сірик, мені 28 років. І два роки тому в мене діагностували рак молочної залози другої стадії. Я не мала ні одного випадку захворювання на рак в моїй родині. Мало того, серед моїх друзів, серед моїх близьких знайомих ніхто не хворів на онкологію. І я на 100% була впевнена в тому, що рак – це десь дуже-дуже далеко від мене. Але так сталося, що я витягнула цей нещасливий лотерейний квиток і зразу на другій стадії. Можливо, щорічне обстеження не буде причиною того, що ви чи хтось із ваших знайомих знайде рак на нульовій чи на першій стадії, де шанси на швидке лікування і на одужання 100%. Але воно буде гарантією того, що ви зможете його лікувати. Захворіти на рак – це ще не горе. Горе тоді, коли вас не беруться лікувати. Тому я закликаю всіх проходити щорічне обстеження. Якщо до цього є показання, це обстеження може бути і частішим, раз в півроку, або якщо в цьому є необхідність і частіше. Лікарі також люди. І вони роблять помилки. Якщо ви сумніваєтесь в тому, що лікар ставить вам правильний діагноз, або ж він вам говорить, що все добре, а ви маєте сумніви, сміливо йдіть і отримуйте другу думку. Під час лікування можна жити звичайним життям. Я під час свого лікування ходила на роботу, зустрічалася з друзями. Це займало багато енергії, багато сил, але це не викрало в мене моє теперішнє і не викрало в мене моє майбутнє. Немає в свої 28 років, я впевнена, що немає нічого важливішого за ваше життя і за ваше здоров'я. Тому не має бути причини, яка відстрочить ваш щорічний огляд, і немає причини, яка завадить вам ігнорувати ті сигнали, які посилає вам ваше тіло. Погане самопочуття, можливо, болі в якихось органах. Якщо вони є, будь ласка, відноситеся з любов'ю до себе, до свого тіла і відвідуйте лікаря вчасно. Проходити обстеження важливо не лише для того, щоб знати, що у вас все добре, а я впевнена, що так і є, а й для того, щоб вашому прикладу послідували ваші рідні, ваші знайомі подруги, ваші батьки, ваші колеги, для того, щоб це стало тією нормою, тією звичкою, яка буде закріплена 100%.
Після того, як я пройшла лікування, я зустрілася з своєю подругою, і вона, їй 29 років, і вона сказала мені: «Маріна, після того, як ти захворіла, в мене дуже-дуже багато знайомих приблизно твого віку, молодше, трошки старше, перевірилися». Мені було дуже приємно це почути, оскільки на самому початку лікування і під час лікування не завжди хотілося розповідати про те, як я себе почуваю, чи якісь інші подробиці про себе. Якщо ви бачите якісь симптоми поганого самопочуття у ваших мам, у ваших рідних, у ваших сестер, візьміть їх за руку і підіть разом з ними в лікарню. Одна голова – це добре, а дві голови – завжди краще. На жаль, для деяких людей гроші, які вони витратять на обстеження, дуже суттєво вдарять по сімейному бюджету. Але пам'ятайте, що це діагностика – це вклад у ваше майбутнє, у ваше здоров'я і у ваше життя. Я бажаю всім здоров'я, бережіть себе, любіть себе, бережіть своїх рідних і найближчих. Дякую. Дякую, Мариночка, можна питання? Так, звичайно. А як все-таки, от чому ти таки звернулася до лікаря? Тому що я розумію, що ти вчасно звернулася. От що ж таки змусило? Чи були якісь симптоми? Тому що те, що ми чули, що симптомів майже немає і дуже пізно жінки дізнаються. Кожні півроку я проходила УЗІ молочних залоз. Навіть в такому молодому віці? Хоча ми нібито закликаємо з 30 років. З 19 років я проходила УЗІ молочних залоз, тому що в мене в молочних залозах були кісти, які потім стали мастопатією. Лікарі мене запевняли, що ця хвороба є майже в кожній третій жінці, але контроль все-таки потрібно проходити. І от за буквально місяць, пару тижнів до мого планового піврічного контролю я побачила видимі зміни в молочній залозі. Але навіть якби їх не побачила, то через місяць я б звернулася до УЗІ. І коли ми порівняли останнє УЗІ з УЗІ, яке було за півроку до того, то було видно, що доброякісна пухлина стала злоякісною, і вона в три рази збільшилась в розмірах. Тому ми закликаємо, з якого року віку проходити обстеження? Краще з 20 років, як мінімум, проходити. Жінка будь-якого репродуктивного віку має проходити обстеження один раз на рік. Тобто немає такого обмеження, що 30 – це старт. Потрібно з наймолодшого віку. Зараз у світі є така практика, що навіть 14 років дівчата вже проходять обстеження. Якісь базові обстеження, які не наносять шкоди здоров'ю, тобто це, звичайно, не мамографія, це УЗІ, це обстеження, пальпація, але щоб дівчинка з самого свого свідомого такого жіночого, початку цього свідомого жіночого розвитку, розуміла, що у неї відбувається з організмом, як потрібно за ним слідкувати, відчувала відповідальність свою особисту за своє здоров'я. Тому, звичайно, думайте про себе, про своїх донечок, про своїх мам, про своїх подруг, сестер, всіх жінок, які вас оточують, які вам дорогі, яких ви любите. Тому що насправді здоров'я – це найважливіше. І потім ніякі гроші, вже ніякий час це не допоможе наздогнати чи якось зробити те, що вони зробили в минулому. Ми дякуємо всім нашим спікерам за такі відверті мотиваційні слова. І на завершення я пропоную подивитися ролик, який розкаже нам трошки детальніше про діяльність нашого фонду. Він 2 хвилини, невеличкий, але ці 2 роки, які ми існуємо, які ми працюємо задля здоров'я українок, задля цієї такої великої мети, яку ми перед собою поставили «Здорова українка», про наші проекти, про наші досягнення. І будемо вдячні усім, хто до нас буде долучатися, нашим спонсорам, нашим партнерам, волонтерам, зіркам, усім. Тому що тільки разом ми можемо подолати таку важливу проблему, таку глобальну проблему і все ж таки викорінити її з нашого життя, з нашої країни. Я зрозумів, що треба створити фонд, і цей фонд має дійсно зайнятися тим, чим, по ідеї, має зайнятися було б Міністерство здравоохранения України.
Помогите ему. Я скажу. Мы призываем все компании, чтобы они дали один день выходной не за счет женщин, чтобы они могли поддерживать сумму молодым. В фонде «Квитн» работает команда профессиональных мужчин. Тема нашого заходу сьогодні – благодійність як спосіб боротьби з онкологією. Эту прес-конференцію можна вважати презентацією фонду «Квітн». Дякуємо всім за участь, дякуємо усім за небайдужість до такої глобальної теми і до нових зустрічей.